відомстві Міндоходів серйозні кадрові зміни. Замість Ірини Зленко, яка 2 роки його очолювала, призначили Геннадія Федика. Раніше він був начальником Вінницької митниці. Представити нового керівника фінансової служби області зі столиці прибув Степан Дереволков, перший заступник міністра доходів і зборів. Він і пояснив причину такого несподіваного рішення. Останнім часом до роботи управління Міністерства доходів і зборів Вінницької області була низка системних зауважень з боку міністерства. Після тих перевірок і тих зауважень, які були висказані безпосередньо міністром, було прийнято то рішення, яке на сьогоднішній день постало перед нами щодо рішення і відповідних кадрових змін, які сьогодні відбулися, я думаю, що відбудуться. Новопризначеному очільнику Вінницького управління столичний чиновник прямо заявив, на нього покладається персональна відповідальність за успішність роботи відомства. В свою чергу Геннадій Федик пообіцяв, більше уваги та ресурсів спрямує на вирішення внутрішніх проблем структури, аби зберегти у Вінниці один з кращих в Україні центрів адмінпослуг для платників податків. Усі зусилля ми будемо направляти на виконання завдань, визначених стратегічним планом розвитку Міністерства доходів і зборів. А це перш за все створення максимально сприятливих умов для ведення бізнесу, вдосконалення сервісних функцій, боротьба з корупцією та тіньовим сектором економіки. Це забезпечить зростання стабільного зростання добровільної сплати податків і зборів. Міністерство доходів та зборів в Україні існує вже майже рік. Роботу відомства постійно модернізовують. Створюють електронні картки та ключі для платників, впроваджують євростандарти в податкову та митну сфери. Зокрема, сьогодні спеціалісти міністерства ведуть перемовини з країнами ЄС, аби національним виробникам було легше потрапити на європейський ринок.